Після завершення президентських перегонів українці чекають на позачергові парламентські. Розпустити Верховну Раду і призначити дострокові парламентські вибори вже цього року пообіцяв Петро Порошенко. Про необхідність переобрання багато говорять і нинішні депутати. Щоправда, говорити і робити це не одне і те ж. Фахівці ж нагадують, що нині для розпуску Верховної Ради є лише три законні підстави: розпад коаліції і не створення нової за 30 днів, відставка уряду і не формування нового за 60 днів, та неспроможність парламенту впродовж місяця розпочати роботу. Докладніше у сюжеті. Розпустити парламент і призначити дострокові вибори у Верховну Раду вже цього року Петро Порошенко пообіцяв ще до початку своєї президентської каденції. Головна умова – завершення антитерористичної операції на сході України. Коли существує парламентський кризис, на самом деле єдиним виходом із кризису в демократичній країні є вибори. По президентським виборам ми це продемонстрували, по парламентським виборам я впевнений, що вони повинні пройти в цьому році. Як саме і за яких умов це може зробити президент, чітко прописано у Конституції. Згідно із чинною редакцією основного закону, нині для розпуску парламенту є три підстави, пояснюють в Інституті держави і права. Це несформування депутатської коаліції, коаліції депутатських фракцій. Друге – це несформування Кабінету міністрів України, тобто уряду, протягом, знову ж таки, 60 днів. І третя підстава – це неможливість проведення пленарного засідання Верховної Ради протягом 30 днів. Ще один варіант – так зване парламентське самогубство, коли 150 депутатів добровільно складають повноваження, а їхні партії обнулюють списки. Щоправда, правового механізму обнуління не існує. Та й половина нинішнього парламенту – мажоритарники. У коаліції ж про саморозпад поки говорять обережно. Кажуть, перевибори дійсно потрібні, але насправді охочих йти на них – обмаль. Але є потреба розпуску парламенту. Через те вихід, можливо, в тому, щоб парламент саморозпустився. Чи є така можливість? Я переконаний, будуть запущені десятки, сотні різних причин, механізмів, не відкриття сесії, не для того, щоб це рішення не приймати. Ця Верховна Рада не дієздатна. Тому очевидно, що ми підходимо до моменту, коли ми повинні приймати політичне рішення. Сьогодні яскравих прихильників без будь-яких передумов іти на вибори в Верховній Раді України приблизно складається група 60-70 народних депутатів. Ще одна правова колізія – чинний виборчий закон, за яким парламент обирається за змішаною системою. Нову ж раду варто обирати за пропорційною системою з відкритими списками, вважають фахівці. Для цього нинішні депутати повинні змінити закон про вибори. Є два фактори. Суспільство хоче перевиборів парламенту. Парламент, очевидно, цього не дуже прагне. Ми, очевидно, будемо мати справу з розпуском чи розпадом коаліції парламентської більшості. Це, насправді, найбільш оптимальний і найбільш ймовірний шлях розвитку ситуації в Україні. Який варіант обере новий президент і чи довго протримається нинішня коаліція, побачимо вже найближчим часом. Василь Сафянюк, Олена Астахова, Ольга Чайко. Факти ICTV.